Мене гвалтували, і я була свідкою вбивства. Ви не впізнаєте психопата або соціопата, тому що вони чудово вдають. Емоції оточення їх не вражають, тому вони і не соромляться. Чому він це робить? Такий має фантазії. Або від помсти. Або ненавидить жінок. Ти не втечеш від нього. Вам відомо, що він дуже небезпечний? Чому вбивці вирізає вуста? Атрибути жіночності – це трофеї. Він їх збирає? Я мушу зробити щось для неї, щоб не збожеволіти. А я не віддам тебе нікому.